В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Турбота про здоров'я – твій вклад у перемогу України. В Ізмаїлі діє програма охорони довкілля. Як подолати внутрішню паніку під час війни? Бебі-бум на ізмаїльській станції юнатів. З вами в студії Анастасія Грекова. Вітаю! Оперативне командування «Південь» повідомляє, протягом ночі внаслідок вдало проведеного чергового етапу військової операції із нанесенням вогневих ударів нашими ракетними та артилерійськими підрозділами по острову Зміїний противник поспіхом евакуював залишки гарнізону двома швидкісними катерами і, ймовірно, залишив острів. Наразі Зміїний вкрито пожежою, лунають вибухи. Остаточні результати операції дорозвідуються. Війна спровокувала підвищення рівня стресу серед українців, а це призводить до ризикованої поведінки, у тому числі збільшення споживання тютюну. Новий антитютюновий закон захищає право на бездимне середовище. Подробиці дивіться далі. Понад 90% смертей в Україні спричинені серцево-судинними, онкологічними і респіраторними захворюваннями, а також діабетом. І в більшості випадків головною причиною ускладнень цих захворювань стає споживання тютюну. Внаслідок паління щороку вмирають понад 85 тисяч українців. У зв'язку з ухваленням закону України від 16.12.2021 року про внесення змін до деяких законів України щодо охорони здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну. З 11 липня 2022 року набуває чинності зміни до статті 13 Закону України щодо захисту населення від шкоди вторинного тютюнового диму. Так, в Ізмаїлі проводиться інформаційна кампанія. Ізмаїльчанам варто ознайомитися із заборонами. Забороняється відведення місць для куріння в приміщеннях підприємств та установ усіх форм власності. Забороняється вживання тютюнових виробів, використання пристроїв для нагрівання тютюну у всіх визначених законом місцях, у тому числі у закладах ресторанного господарства та приміщеннях підприємств куріння тютюнових виробів, електронних сигарет, кальянів у визначених громадських місцях заборонено з 2012 року. Сільські та міські ради у межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці отримують повноваження постійно або тимчасово заборонити куріння, вживання, використання тютюнових виробів, електронних сигарет, тютюнових виробів без їх згоряння та кальянів у додатково визначених ними місця. На виконання національного плану заходів щодо неінфекційних захворювань для досягнення глобальних цілей сталого розвитку затверджено розпорядження Кабінету міністрів України від 26.07.2018 року метою реалізації положень Рамкової конвенції ВООЗ із боротьби проти тютюну Державна установа «Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України» та громадська організація «Життя» реалізують низку заходів у сфері контролю над тютюном. Зокрема, було розпочато інформаційну кампанію «Турбота про здоров'я – твій вклад у перемогу України» для інформування громадян та суб'єктів господарювання усіх форм власності про нові вимоги законодавства щодо захисту населення від вторинних тютюнових викидів. Додаткову інформацію ви можете дізнатися на офіційному сайті Ізмаїльської міської ради. Сніжана Щербина для програми новин. В Ізмаїлі діє програма охорони довкілля на 2022-2025 роки. Докладніше про неї дивіться далі. В Ізмаїлі діє програма охорони довкілля на 2022-2025 роки. Її затверджено рішенням від 28 січня 2022 року Ізмаїльської міської ради, відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Основна мета програми – це виконання на території Ізмаїла системи взаємопов'язаних та конкретних заходів з охорони навколишнього природного середовища, раціонального використання природних ресурсів, забезпечення екологічної безпеки життєдіяльності людини, що є невід'ємною умовою сталого економічного та соціального розвитку Ізмаїла. Розробником та відповідальним координатором програми виступає управління житлово-комунального господарства. Його учасниками – виконавчі органи Ізмаїльської міської ради, міські підприємства, організації, установи та громадські екологічні організації. Фінансування програми відбуватиметься за рахунок коштів міського бюджету, відповідно до видатків бюджету Ізмаїла, затвердженого рішенням Ізмаїльської міської ради на поточний рік, Ізмаїльського міського фонду охорони
навколишнього природного середовища, відповідно до кошторису витрат фонду на поточний рік, затвердженого рішенням виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради, підприємств, організацій, установ та громадських екологічних організацій, відповідно до власних природоохоронюваних планів, планів фінансово-господарської діяльності, обласного фонду охорони навколишнього природного середовища на умовах співфінансування, а також за рахунок коштів державного та обласного бюджетів. Бережне ставлення до довкілля забезпечується спільними зусиллями, але водночас залежить від кожного. І про це варто пам'ятати ізмаїльчанам і гостям міста. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини. В умовах війни психіка людини перебуває в постійному напруженні. Це може спричинити панічні атаки, істерику та інші реакції. Цей стан може тільки посилити небезпеку, адже в такий період важливо мислити тверезо та беземоційно. Як собі допомогти відновити відчуття реальності? Знімальній групі ізмаїльського телебачення розповіла сімейна лікарка Ганна Купчик. В умовах війни психіка людини перебуває у постійному напруженні. Це може спричинити панічні атаки, істерику та інші реакції. Цей стан може тільки посилити небезпеку, адже в такий період важливо мислити тверезо та, наскільки це можливо, беземоційно. Як собі допомогти і відновити відчуття реальності, розповідає сімейна лікарка Ганна Купчик. Панічні атаки зустрічаються, на жаль, зараз дуже часто. І їх пацієнти плутають іноді з гіпертонічними кризами і викликають швидку, і до приїзду швидкої вже виявляється, що все добре. Панічна атака – це сильне раптове відчуття страху без достатньої об'єктивної причини. Цей стан супроводжує комплекс змін у тілі, які можуть мати загрозливі наслідки. Типовими ознаками панічної атаки, окрім відчуття страху, що поглинає, та смерті, є раптове сильне серцебиття, поверхневе дихання, відчуття тугості у горлі, пітливість, нудота, біль у грудях та спазми живота. Панічні атаки – це стан надмірної тривожності, який може супроводжуватися сильним серцебиттям, навіть болем у грудях, сильним потовиділенням і дуже таким вираженим відчуттям страху і страхом смерті. І дуже часто є таке відчуття, що пацієнт от розуміє, що якщо він зараз нічого не зробить, то станеться буквально щось жахливе. Панічні атаки – це не окрема хвороба, а симптом, що нервова система працює зі збоями. Із панічною атакою можна впоратися самостійно, знаючи потрібні прийоми та техніки. Найпопулярнішою і найефективнішою технікою при панічній атаці є техніка заземлення. Треба собі уявити спочатку 5 речей, які ви бачите. Треба уважно подивитись навколо. І візуалізувати речі, які ви бачите, наприклад, стіл, ручка, шафа, підлога, на якій ви стоїте. Для того, щоб сконцентрувати свою увагу спочатку на цьому. Важливо зосереджуватись на виконанні кожного пункту, зазначає лікарка. Другий етап – це відчути речі, які ви відчуваєте фізично на даний момент. Це, наприклад, температура повітря. Одяг, який на вас, підлога, на якій ви стоїте. Далі треба сконцентрувати свою увагу на тому, що ви чуєте. Це три речі, які ви чуєте на даний момент. Наприклад, спів пташок, або якщо ви знаходитесь в приміщенні, це звук холодильнику, звук кондиціонеру, звук електрочайнику, наприклад. Сконцентрувати свою увагу на цих іменно звуках. Потім потрібно уявити або відчути собі речі, які ви відчуваєте за допомогою нюху. Або це може бути якийсь сильний запах, який ви раніше відчували, або на даний момент. Сконцентрувати ті запахи, які ви відчуваєте на даний момент. Саме так вегетативні реакції організму перебазуються на дальній план, і людина з панічною атакою відчує полегшення. Остання річ – це уявити те, що ви відчуваєте на смак. Це можна уявити собі якийсь гіркий або дуже солодкий смак, який ви відчували раніше.
У кожної людини панічні атаки можуть бути з різних причин. Тривога може бути разовим явищем або повторюватись, коли людина зазнає впливу тригерної ситуації. Якщо не вдається впоратись із цим станом самостійно або він повторюється надто часто, потрібно все ж таки звернутися за допомогою до фахівця. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. На Ізмаїльській станції юнатів масштабне поповнення. Вже котрий тиждень поспіль на світ з'являються нові мешканці. Хто саме? Дивіться у нашому сюжеті. На Ізмаїльській станції юнатів – справжній бебі-бум. Вже котрий тиждень поспіль на світ з'являються нові мешканці. Різноманітність тваринок вражає – курчата, індюшата, утята, фазанята, голуб'ята. Такої кількості потомства не було давно. Незважаючи ні на що, у нас на станції бебі-бум. Цього року народилося багато курчат декоративних порід, такі як йокогама, сібрайти, кучеряві, шовкові та багато інших. Вперше за весь період утримання на нашій станції павичів цей рік став найбільш вдалим для наших індійських павичів, особливо білих. Народилось дуже багато курчаток. Але, як кажуть, курчат по осені рахують. Ізмаїльська станція юних натуралістів – єдиний в місті позашкільний навчальний заклад, який до того ж є центром еколого-натуралістичної, природоохоронної та дослідницько-експериментальної роботи з дітьми. На станції проживає велика кількість тварин та птиці – кури, гуси, лебеді, фазани, індюки, павліни, лисиці, лами, білки, поні та усі види пернатих. Також на нашій станції народилось багато качок. Ви можете побачити таких каюги, крижень, кахі Кембл, мускусні. Камерунська козочка народила того тижню двох маленьких казенят. Вони найбільш доставляють радість нашим маленьким відвідувачам своєю поведінкою та своїми розмірами. Великою популярністю на станції користується декоративна водойма, яка, до речі, теж поповнилася новонародженими мешканцями. Період поповнення розпочався ще в травні, розповідає керівництво станції. На сьогоднішній день жодних вільних вольєрів немає. Усі зайняті новонародженими мешканцями та їх матерями. Коли потомство трохи підросте, деяких тварин будуть об'єднувати в один вольєр за видами. На станції дбають і про тваринок, які вже давно живуть на їх території, і про тих, кого було передано жити до закладу з тих чи інших причин. Приміром, вже підростають лисиці, яких передали на станцію юних натуралістів з Національного парку Тузловські лимани ще в квітні. Вони пройшли повну реабілітацію і набралися сил. Незабаром вони отримують необхідні щеплення та будуть випущені в дику природу. Щоб виростити всю цю малечу, наші працівники станції докладають максимум зусиль та знань, а особливо вони потребують турботу і любов. Ізмаїльська станція юних натуралістів запрошує відвідувачів. Прийти та подивитися на тваринок можна щодня з 9 до 17 години. Крім цього, за бажанням можна їх і погодувати. Приносити корми з собою дозволено. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. У порту Ізмаїла прикордонники спільно зі співробітниками СБУ виявили контрабандні сигарети. Незаконному переміщенню контрабандних тютюнових виробів через кордон завадили на Одещині співробітники оперативних підрозділів Ізмаїльського прикордонного загону та відділу СБУ в місті Ізмаїл. Під час огляду судна під прапором однієї з європейських країн правоохоронці виявили 12 ящиків з близько 5 тисячами 700 пачками цигарок, які були приховані від контролю. Контрабандисти планували доправити товар до порту Румунії з подальшою реалізацією в країнах ЄС. По даному факту, на капітана судна представники митниці склали протокол за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Санкцією цієї статті передбачений штраф у розмірі 100% вартості товарів. Попередня сума оцінки вилучених товарів склала 200 тисяч гривень. Який наразі курс валют та яку погоду очікувати – дивіться далі.
Сьогодні такий курс валют. Долар США – купівля 35 гривень 39 копійок, продаж 35 гривень 49 копійок, євро – купівля 36 гривень 94 копійки, продаж 37 гривень 4 копійки. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. У другій половині дня короткочасний дощ, гроза, вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. В день східний 5-10 метрів на секунду. У другій половині дня при грозі шквал 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів, в день 31-33 градуси тепла. В Одесі очікується ясна погода. Температура повітря вночі 20-21 градус, в день 27-28 градусів тепла. Шановні телеглядачі, більше новин дивіться на нашому сайті ismailtv.com, на нашому YouTube-каналі, а також на Facebook-сторінці ізмаїльського телебачення. Ми дякуємо вам за увагу. До побачення. На все добре.